Я дуже рада, що ви завітали на мій канал «Парфум емоцій». І це я знову з вами, Антоніна. Сьогодні хотіла б затронути таку тему, поговорити з вами про парфум Gucci Flora. Я думаю, у цього парфума дуже багато є прихильників. Гарний, прекрасний такий аромат, який дарить нам позитив, нові емоції, гарний настрій. І так я сьогодні дістала цей флакончик, вдихнула. І щось, думаю, треба поговорити за цей прекрасний парфум. Цей парфум був виготовлений в 2010 році. Але потім, в 2011 році, його переробили, зробили оновлення. У мене версія 2011 року, але в мене був тестерочок, пробничок 2010 року. Яка різниця між цими двома ароматами? От багато прихильниць у Флори Гуччі. Це такий бренд, гарний бренд. Він так як Шанель, так як, які в нас ще там такі бренди є. Дольче Габбано, Шанель, Гуччі. Це такі аромати, що вони давно вже на ринку. І от навіть молоді паняночки, які беруть ці аромати, їм подобається. От стара школа, прекрасна школа. Я дуже полюбляю стару школу, тому що там дуже гарно зі смаком зроблені всі парфуми, і вони більш натуральні. От у старій школі в різних парфумах там все натуральне, от масла натуральні, аромат передає дійсно натуральний, нема хімозності. От у всіх нових, що зараз ідуть у нас парфумчики, там туалетні водички, там більш такі ненатуральні, хімозніші, більш іскусственніші відтіночки. Ну, це так, як воно кажуть, іде. Прогрес, молоді більш подобаються такі різні аромати, і через те вони більш такі, не такі, як раніше були. Ну, мені подобається більш натуральне, мені природні подобається, більш фруктовність, більш квітковність, більш такі аромати різні. І багато хто хоче повторити, от взяти і купити собі флору, але не знає, як її цю флору підібрати, тому що її переробили. І задаються питаннями, чи можна новий, оновлену версію взяти цієї флори, чи шукати, може, стару версію. І я вам хочу розповісти, яка різниця між старою версією і між новою версією. От у мене нова версія, у неї коробочка така білесенька, така біленька, немає нічого. В старій 2010 році версії вона в квітках. Квіткова така коробочка і багато квіточків на ній. І у старій версії більше жидкість буде в нас, зараз я вам скажу, жовтого кольору, у новій версії більш зеленкуватої відтіночок, зеленкуватий бантик, що на цій новій версії, що на старій однаковій. Кришечка така тяжка, металічна. Бач кодик, що на коробочці, що на флакончику. Написано тут так біленькими, може не знаю, буде видно такі циферочки. А тут у нас просто вибите. У мене тридцяточка. Більше я не хочу, мені тридцяточки достатньо, тому що це аромат такий, він не дуже шлейфовий, він не дуже дзвінкий, він для себе коханий. Він буде у вас як в коконі, ви його будете відчувати, він цілий день буде вас надихати, приносити вам насолоду. Він Умісний. І зранку, в обід, і ввечері, цілодобово. Це такий аромат для себе коханої, аромат нашої, як то кажуть, шкіри, нашого настрою. Багато хто полюбляє, навіть не міняють їх вже роками. Ношуть і не хочуть ніякі другі. Але в 2011 році, коли була оновлена версія, що в ньому помінялося? Зараз я вам скажу. У старій версії там більш відчуваються абрикосо-персикові, солодкі ноти такі. Він більш такий фруктовий, ну трошечки квіточку відчувається, але він більш фруктовий. А у оновленій версії 2011 року, тут більше відчуваються цитруси. От такі цитруси, апельсини, мандаринчики, лимончики і більш така піона, чуть-чуть квіточки. От різниця в чому. От мені більш оновлена версія подобається, тому що я абрикоси не дуже полюбляю. Абрикоси не на кожній жінки, не на кожній паняночки будуть гарно сідати.
абрикоси, ну, не треба їх полюбляти. Я більш полюбляю мандарини. От мандарини більш полюбляю, тому що мені цитрусовий аромат більш подобається. І от у нову версію більш додали, зараз я вам скажу, більш додали нотку екватики, таку водяну нотку. І коли я наношу цей парфум на себе, він більш робиться такий насичений, і такий озоновий, і такий свіжий, начебто так вийшла роса. І коли ми беремо оцей аромат іменно нової версії, і я на себе наношу, він такий акватичний і такий свіжий, наче ковток свіжого такого повітря. І цей ковток свіжого повітря вимішується із цитрусами апельсина, мандарина, лимона. І потім додається у нас нотка такого піона, білорожевого піона. І от дві ноти я так відчуваю. Більш мені здається, тут других нот не дуже я так і відчуваю. А що у нас тут від виробника? Піон, цитрус, мандарин, османтус, роза. Ага, тут у нас сандал, пачулі, розовий перець. Що я вам скажу? Сандала я не відчуваю, пачулі я не відчуваю, розового перчика чуть-чуть, да. Вона зараз нанесу на себе. На тілі. Він так гарно пахне. Да. От який, зразу я вам скажу, виходить на перший план мандарин, чуть-чуть десь лимончик і багато-багато піончика. Потім піончик сховався. Османтуса не відчуваю. Троянду, да. Ніжну троянду відчуваю. І розовий перчик, так. Да. А так, коли ви на себе його нанесете, то цілий день ви відчуваєте мандариновий сік із піоном, і десь там здалека відчувається розовий перчик. Яку емоцію в мене викликає цей аромат? Ну, в мене така картинка перед глазами. Гарна паняночка, зранку прийняла душ, вийшла в свій прекрасний фруктовий сад, і вона йде так по саду, кругом алеї квітучих піонів білорожевих, десь там кусти із такими трояндами, і вона йде з вологим волоссям, сонечко її ласкає, волоси в неї підсихають і вбирають весь аромат піонів, трояндів, і в неї в руках фужер із мандариновим таким густим, прекрасним ароматним соком. І вона цей сік п'є, і цей аромат мандаринів вимішується з ароматом її тіла, яке вібрало у себе вологе волосся. Оцей аромат мандаринів, лимонів і озонності, сонячного повітря. І такий прекрасний, ніжний, легенький шлейф проноситься ззаді неї. Отака в мене емоція на цей аромат. Дуже гарний, дуже такий інтимний, такий позитивний, сонячний аромат. Новинка мені 2011 року, наприклад, дужче подобається. У мене був пробничок десь 2010 року. Там більш абрикосом чулось, не було озоності. Він був такий більш тихіший і більш такий дуже такий медово-солодкий, аж такий нав'язуючий. А це наоборот, він дзвінкіший, такий прохолодніший, більш такий приємніший і позитивніший. Ну, поговорили з вами про такий прекрасний бренд, як Gucci, про його такий гарний аромат Флора. Да, Флора підходить йому, цей навіть назва підходить цьому аромату, така назва, тому що от вона дійсно підкреслює цей аромат. Тому що тут аромат цитрусу, квітів, озоності, природи, навіть сонечко відчувається. Ну, якщо вам сподобався мій відеоогляд, заходьте на канал, підписуйтеся, задавайте свої питання. Може, у вас якийсь такий аромат теж, ви знаєте, з старої школи. Тим більше Gucci це не є така дорога марка, можна собі дозволити купити. Парфуми тут в неї є. Якісні, гарні, стійкість у нього прекрасна.
І чим довше цей аромат стоїть, він у мене давно вже цей аромат, не один рік, і чим більше він стоїть, тим такий стійкіший, насиченіший робить. Це один-два нанеса на себе, з головою хватить, не треба, це просто буде лишнє, ви будете некомфортно себе відчувати в ньому. Шлейф інтимний. Не буде великий, але інтимний. В зоні комфорту, коли будуть люди до вас підходити, вони будуть прекрасно це відчувати, і ви себе будете відчувати. Я думаю, другого і не потрібно. Так що до побачення. Ставте мені свої лайки, вподобайки, підписуйтеся. До нових відеоглядів.